Далі про справи військові та воєнні будемо говорити. І з нами на зв'язку Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках. Пане Миколо, вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора! Добрий вечір! Вітаю, героям слава! Добрий вечір! Отож, бачимо, що триває і далі активізація бойових дій на певних напрямках і на певних ділянках тривають такі повзучі атаки. Це і Авдіївський напрямок, і Часовоярський, зокрема, із Часовим Яром. Таке враження, що росіяни намагаються повторити тактику Авдіївки, спочатку закидаючи його керованими авіаційними бомбами і просто бомбами. А от в районі Авдіївки тримають піхотні бої і є повідомлення про певні незначні просування ворога. Як виглядає ситуація на тепер і що загалом на лінії фронту відбувається? Ну, першу чергу ми говоримо, що ворог визначив 6 стратегічних напрямків і намагається просунутися по кожному із них. І особливо відчутно це Часів Яр. Ми маємо там певні висоти. Нас завдаємо величезних втрат ворогу, як і ми говорили щодо Авдіївки. Але це потужний укріпрайон, який не дає можливості розгортати нові резерви і тим більше далі рухатися на Константинівку і захоплювати інші території Донецької області. Тому не вдається їм захопити Часів Яр, хоча вже декілька разів звітувало, що вони вже зайшли. Тому намагаються вийти трьома напрямками. Це перше – нанесення ударів по Часовому Яру авіації, керованими авіаційними бомбами, ракетними системами, ракетними мінометами і, зрозуміло, постійними штурмами. І друга складова – це обхід з півдня, з півночі, проведення відповідно операції по протисненню наших резервів, які задають контрударів біля Часового Яру. Тому в даний момент йде зараз надзвичайно жорстка боротьба. Але наші бійці і командири тримаються. Я буквально сьогодні спілкувався зранку, говорю, що Часів Яр під нашим контролем. Так, да, дійсно йдуть деякі маневри в цьому секторі наших військ, але не тільки в плані відходу, в плані і контрударів. Тому перспектив, що ворог там захопить дуже швидко або має перспективи якісь захопити, ну ми говоримо ще, чітко немає. Але ми також не стоїмо на місці і готуємося до нових контрударів і готуємо самі контрудари. Тому боротьба буде продовжена. Я думаю, що ворогу не дамо можливості розвивати тактичні, а тим більше стратегічні наступальні операції на Донеччині, особливо на Константинівку, як вони планували, Краматорськ, Славянськ. Це фактично сьогодні виключається. Ми маємо ці дані про ворога в цьому секторі. Розуміло, це другий складний напрямок, це Авдіївський. Ми створили ряд укріпрайонів нових, які намагаються вони зараз подолати і постійно штурмують, але і третя штурма, і інші бригади періодично завдають контрударів по цьому групуванні. Вони заходять окремі населені пункти на околиці, ми їх або вбиваємо, або в деякій мірі навіть зайшли повністю знищити населені пункти, що нема чого тримати, але ми тримаємо позиції, де нам більш ефективніше і вигідніше. Не просто піддаючи наших вояків ракетним або іншим ударам, наприклад, повітряним, які вони проводять постійно, системно, бо 18-20 разів по конкретному маленькому населеному пункту в цьому регіоні. Але ці контрудари ми витримуємо, наносимо удари в інших секторах і, зрозуміло, маневруємо в цьому секторі в межах декількох кілометрів, ну, або декілька сот метрів, не даючи противнику ні нанести удари, тим більше фіксувати наші конкретні позиції, а з іншого боку вдарити, можливо, з фланків. Тобто йде така періодична, дуже потужна бойова операція. Ну, ще ми говоримо про надзвичайно важливі напрямки, це Новопавлівка, це якраз тут же ми орієнтуємося, що якраз в цьому відношенні ворог ще раз намагався за вказівкою вже прямо не тільки що його Путіна рухатися більш активно для того, щоб найближчі тижні захопити всю Донецьку область. Ну і тут ми тримаємо позиції, складні йдуть бої, тому в даний момент витримуємо нові контрудари, збільшення ресурсів, тому що ворог на що концентрує увагу. І дають вказівку, що в найближчі дні, буквально 2-3 дні, ми отримаємо перші позиції, ті, що визначили США, це і атакамси, це боєприпаси, особливо важливо, це мінометні заряди, це зряд до ракетних систем, до бронетехніки, а це вже змінить відповідну розстановку сил в конкретних цих регіонах,
і ворог намагається використати декілька днів дефіцитів, які ми маємо на своїх напрямках. Ну і зрозуміло, що ті один напрямок, який визначився, це якраз Вугледарський напрямок, де ворог також намагався посилити позицію. Тобто це широкий фронт від Луганщини до Донеччини по всьому напрямку. Це чотири основні ударні позиції вони використовують для того, щоб просунутися. Просування, ще раз підкреслюю, ні в одному із названих секторів ефективно немає. Є часткові просування або по окремим територіям, де немає населених пунктів, або знаходять окремі населені пункти на окраїни частково десь від виявлення в руїн, які вони займають. Але особливих, так сказати, успіхів там не мають. Ну, зрозуміло, це ще ті напрямки, про які ми говорили. Це Запорізький напрямок. Роботи над ворогою постійно знаходяться під їхніми атаками, але ми вже освоюємо там позиції оборони, наносимо і фронтові, і навіть флангові удари. Там ворог не просувається, хоча один час заходив навіть на окраїну Роботино, але зараз вже більш успішно ведемо якраз вогневі атаки і нанесення ударів в цьому регіоні, що ворог не має перспектив просуватися навіть тактичному рівні. Ну і зрозуміло, Херсонський напрямок, про що ми неодноразово говорили, Путін сам вже декілька разів дав вказівку нанести потужні удари по нашому десанту, який залишив лівий берег, але ми наносимо удари по повітрно-десантній дивізії ворога і новим штурмовим групам, які там є. І тримаємо позиції на цьому напрямку, як плацдарм, де можливо розгортання тактичних і стратегічних наступальних операцій. Ну є такий перспективний напрямок, про що ворог неодноразово вже заявляв цілу спецоперацію інформаційно проводив по завоюванню якраз Харкова, а це розгортання наступальних операцій вже стратегічного рівня. Це Куп'янськ, це Кремінна, це Лиман, якраз оцей формат, який би не намагався в тому іншому секторі порвати, далі рухатися по Харківщині. От перспектив там немає, навіть генерували вони до 100 тисяч вояків своїх і більше 1200 танків, БТР і БМП. От намагання були прорватися, зараз призупинилися, відчікують ситуацію, накопичують резерви. Розуміло, ми також готуємося до можливих атак ворога в цьому секторі. Ну, перспектив точно там немає. Навіть Куп'янський напрямок вони не зможуть ефективно освоїти, а тим більше наступ на Харків і дійсно десь може оточення. Я думаю, що в даний момент ми вже знаємо цю стратегію ворога за рахунок наших розвід підрозділів, які ведуть безпосередньо при фронтовій зоні, за рахунок потужної агентурної роботи, радіотехнічної, космічної розвідки з партнерами. Фактично всі маневри, всі задуми ворога ми знаємо і проводимо відповідно заходи по утриманню позиції. Я думаю, що тиждень-півтора нам треба утримати позиції на цих секторах, про які ми говоримо, самих гарячих, а вже за цей період будуть поступати системно потужні засоби і боєприпаси, які будуть не тільки утримувати позиції, дозволяти нам, а мати перевагу, наносити контрудари в перспективі і проводити наступальні операції. Пане генерале, у наших соцмережах йде прямий ефір головного задання. От глядачі питають, чи може, допоки не перейшла ось допомога для ППО, чи може країна-агресорка посилити обстріли нашої країни, так скажемо, скористатися цим часом, цією паузою? Якраз вороги користуються на фронті посилити позиції і удари за рахунок дефіциту боєприпасів. Ну і зрозуміло, систем ППО. Тому ми повинні дійсно дуже так обережно сьогодні ставитись до того, що можуть бути тривоги, нанесення ударів, тому що накопичує. Бачите, вже декілька днів до тижня закопичують більш потужні резерви. Це і балістичних ракет, крилатих ракет, шахедів, тому що навіть ці ночі запускали, ну, десь півтора десятка, не більше, а так вони можуть запускати і ракети, декілька десятків штук, вони мають запас, і для цього потрібно десь 3-4-5 днів до сформування програми на цій ударі, що зміна траєкторії, зміна регіонів, починаючи по всій країні. Тому треба чекати ці по всій області. І зрозуміло, комплекс задіяння різних типів безпілотних апаратів. Також нанесення і по об'єктам інфраструктури, жилих будівлях. Ну і зрозуміло, шляхи комунікації, особливо по тим напрямкам, де ворог думає, що ми будемо поставляти зброю, боєприпаси, або їх десь генерувати, тобто в якихось місцях. Тобто зараз буде задіяна вся модель і захисту, і ППО,
хоча дійсно є обмеження, як говорив президент Зеленський, але повстають стратегічні напрямки. Ми тримаємо позиції, і для цього є відповідно і ракети, і боєприпаси, які будуть забезпечувати удари по тим позиціям, де ворог буде застосовувати комплексно. Але це не той формат, який би ми хотіли. Тому я думаю, що утримаємо позиції. Ворог не зуміє, як і раніше, якимось чином пошкодити нам стратегічно якісь або шляхи, або тим більше поставки зброї. Це приходить дуже по системним засекреченим програмам. І в даний момент перспектив, якимось чином виявити, або знецінити наші якраз засоби, які ми розставляємо на поле бою, немає. Такого практично не було. Ми вміємо це робити по всім фронтам. Пане генерале, зустрів такий аналіз щодо спроможності Росії. Отож, за 26 місяців боїв росіяни втратили 15 300 танків, бойових машин, гаубиць, іншого озброєння, також сотні тисяч своїх військовослужбовців, але все ж російських сил в Україні стає більше. Насправді армія Російської Федерації зараз на 15% більше, ніж на початку вторгнення. Це заява генерала армії США Крістофера Каволі, головного командувача НАТО. Ну і нестачу техніки росіяни заповнюють тою радянською технікою 70-х, а в деяких випадках і 50-х років. Ну і західні аналітики припускають, що тих запасів, які на складах лишилися навіть цієї старої техніки, вона може закінчитися десь всередині 2025 року. Як ви вважаєте, чи мають рацію такі передбачення? Ну і навіть якщо така техніка закінчиться, то у росіян є ще така здатність, як взяти Мосінку і в піший хід. Ну, в першу чергу, ми орієнтуємося на те, що війна все більше стає високотехнологічною, тому виробництво і особливо застосування високоточних видів озброєння буде визначати перспективу на полі бою. І формування, наприклад, армії дронів, ну не тих, які ми говорили, що там виготовлені в Україні, але закупалися в Китаї і відповідно вироблялися начебто тут. Але частоти точно такі ж використовувалися, як Росія, то вона точно так же закупала. Сьогодні питання стоїть про високотехнологічні дрони, які комплектуються з західних, відповідно, комплектуючих. І це будуть потужні ударні сили, які не буде брати російські системи РЕПи, ППО там і тому подібне. Це перша складова. Друга потужна – це надсистемні ракети, які фактично сьогодні ще Росія не може збивати. І стратегічного рівня – це середні малої дальності українського виробництва, вже ми говоримо до 2 і більше тисяч кілометрів, і дрони балістичного типу до 2 тисяч кілометрів. Вже ми застосовуємо і бачимо, що б'ємо, вже фактично скоро буде до Урала. Це одна із переваг. Розуміло, потужні можливості те, що виділяють наші союзники, наприклад, Стромшедов, Скальпі, Атакамси, це які будуть бити глибоко в тилах основні об'єкти ворога. Це, наприклад, стратегічні пускові установки, ну, наприклад, С-4 та Тріумф по Криму, це аеродроми, які знаходяться на території Криму, окупованих територіях, а відповідно наші засоби, це аеродроми, які на території Російської Федерації, і також ракети, об'єкти ПК, об'єкти якраз енергетичного комплексу, це перші нафтопереробки, які забезпечують всі види озброєння, техніку і кораблі для російських, так сказати, сил. А обмеження їх це буде суттєве, таке пониження. Розуміло, що ворог втратив, якщо ми говоримо в цілому, вбитими і пораненими, до 950 тисяч осіб. Це ті, які були просто вбиті, або тяжко поранені, сьогодні в стрій не могли стати. А це фактично всі сили, які були на момент, збройні сили, на момент вторгнення. Так, дійсно, зараз 1 мільйон 150 тисяч, трохи більше, але кожен день ми бачимо до 1000 чоловік знищені. І скільки ж поранених? Тобто за 2 тижні приблизно до 10-12 бригад може бути вбитих і поранених. Це величезні втрати. Але що поновлене те, що говорить генерал? А це ті люди, які приходять в глубинки, як вони говорять, в Росії. Це ті, які були, умовно, там або будівельники, або працювали на сільгоспугіддях, або інших підсобних роботах, тобто вже підбирають всі, от, і, або зеки. Тому в даній ситуації це не ті бійці, які були на початку, які пройшли відповідно різні вишколи, пройшли боєзлаження, пройшли бойові операції, наприклад, в Сирії або в інших місцях, ті вагнерці, які були, тепер їх вже немає. Більшість з них знищені або розформовані. Тому це буде інша армія.
і тепер про озброєння. Ми говоримо про високоточне озброєння, включаючи і бронетехніку, і новітні види, про які ми говорили, і високоточні боєприпаси. А в них, я знаю хорошо Росію по всім напрямкам, ці танки, які були в 60-х, 70-х роках, в 50-х вже дуже мало залишилося. Ми зараз збирають один з чотирьох, тому що розкурочений, як прямо, як вони говорять, повністю. Прапорщики, ці бригади, які їх там тримали на складах, вже все розтягли. Тому треба збирати, на заводах щось виробляти, запчастини і пускати в бій. Це зовсім інша перспектива, не тільки в плані технології, в плані навіть їх підготовки для бою. А це вже не високотехнологічний, ще тим більше їх треба освоїти оцим ненавченим, або колись, які проходили військову службу, ще в радянських або в російських військах, років 20-30 назад. Це вже інші мотивації для війни. І ще дуже важлива моральна мотивація. Росіяни вже зрозуміли, що участь в бойових операціях на полі України – це путівка в один кінець. І вижити практично неможливо. Тому дуже великий спротив ідей по мобілізації прихований. Вони не прихильники України, але бояться загинути. Це дуже потужна така мотивація не йти. А інші не хочуть активно приймати участь у тих штурмах, тому що бачать, що практично завершається величезна втрата, буває до 80-90%. Тому я думаю, що великих перспектив оновити армію, як ми говоримо, тільки снода, але от системно, щоб мали бойовий ресурс, бо мали моральну мотивацію, це дуже складно. Тим більше при тих зброях, про яку ми говоримо. Перспектива в нас все одно вичерпна. І ще один велика помилка, що наші і іноземні експерти говорять, та це невичерпний ресурс, вона тільки розгортається. І знаючи глибоко по лінії розвідки і, в принципі, знаючи Росію, вичерпається цей ресурс. Нема в них величезних ресурсів поновлення. Є старі можливості, але це не для нової війни. Я думаю, у нас перспектива сьогодні найближчі тижні, місяці утримати позиції на фронті раз. Друга складова – це вже 3-4 місяці вже готовність принести контрударів більш технічно рівня 2. І півроку ці місяці – все вже підготовка до нової стратегії на війні з вільної території. Це сьогоднішній наш день. А не чекати, поки Росія додатково нарощують ресурси і формати свою позицію затягування війни. Оцей формат для нас найменш вирогідний і прийнятний. Пане генерале, прокоментуйте, будь ласка, заяву генерала Буданова про складну ситуацію. Він передбачає складну ситуацію в травні, буцімби на цей момент росіяни якраз розвинуть пік своїх наступальних дій. Але що тут важливо, що виходячи із заяв союзників, до цього моменту нам якраз мала би прийти половина озброєння для захисту. І чи прийде це озброєння, щоб ми от знищили плани росіян на їхні наступальні дії, тому що ми сьогодні вже отримали ще одну позитивну новину із Великої Британії про найбільший пакет допомоги. Ще й наприкінці тижня має відбутися чергова зустріч антипутінської коаліції під назвою «Рамштайн». Чи встигнуть партнери нам допомогти до активного наступу росіян, про який говорив генерал Буданов? Генерал Буданов говорив так на той період, коли це дійсно так було, коли відчувався дефіцит. Але треба брати комплексно і не займати тільки позицію, що Росія має все те, що ми говорили, сили, засоби, вона буде використовувати цю паузу поставки озброєння, техніки. Але ми ж зараз говоримо, вже працюють і наші ВПК, це перша складова, іде закупівля боєприпасів по всім напрямкам нашими відповідними експортерами, а ми маємо кращі позиції в світі завжди. Тоді чеська ініціатива, це вона працює буквально тижні, ці всі. Прибалтійська ініціатива, 20 країн, які закупівля. Європейський фонд розвитку, 5 мільярдів на закупівлю теж виділив конкретно, першу чергу, боєприпаси і озброєння. Сама європейська модель, європейська якраз спільнота виділяє тепер, бачите, що? Патріоти, 7 штук, ми вже говоримо, айріси. Потужні цілі країни передають свої артилерію, наприклад, Данія, але і скандинавські країни вирішують передати додатково боєприпаси, ракети. Точно так же, як ви сказали, Британія, колосальний пакет. Точно так же Франція, лідер відповідно артилерійської якраз ініціативи. Німеччина, лідер ППО і по ракетним системам. Ну і пакет США. А тепер ми скажемо про США. Вони
готувалися до передачі пакетів до цього часу. І сьогодні Сенат проголосує, і найближчі 2-3 дні все піде в Україну. Про це сказав багато представників і Пентагону, і Конгресу, і відповідних комісій або комітетів парламенту США, які глибоко володіють ситуацією. А це поставки 3-4-5 днів. Тому ми передбачаємо квітень, травень. Це не тільки буде намагання щось з Росії зробити, а буде потужне посилення наших збройних сил. Мінімум, я рахую, квітень-травень утримати потужні позиції, носити вже контрудари, а червень-липень вже основний пакет із США, із Європи і по закупівлі прийде. І наш ВПК не стоїть на місці, все-таки робить і дрони, і тактичні ракети середньої малої дальності, які будуть доставати аж до Сибірі. Зрозуміло, бронетанкова техніка, потужні репи, які будуть і нами вироблятися, і нашими союзниками, і зрозуміло, системи ППО, і боєприпаси різних типів. Оце те, що буде визнаменуватися кінець квітня, травень, червень, липень, як базовий сегмент для Збройних сил. А перспективу, я говорю, це вже нова стратегія ведення війни. Тому я в деякій мірі говорю, да, буде говорив, що тяжкий буде період, але я рахую, що ми не змінимо. Це не була константа. Зміна позицій в плані забезпечення наших військ, а тоді відповідно зміна стратегії ведення військових операцій до стратегічних наступальних. Я думаю, це цей рік. Але початок буде по новим, так сказати, стратегіям. Я думаю, друга половина року, десь липень, серпень і далі. Пане генерале, дуже дякуємо вам, що сьогодні увечері до нас доєдналися, за ваш аналіз і за ті прогнози, які можна зараз сказати, так, бо розуміємо, ситуація, як ви кажете, вона змінна, але по тим тенденціям вже можна робити певні прогнози. Дякуємо вам. І у цій завершальній на сьогодні частині головного за день ми говорили із Миколою Маломужем, генералом армії України та колишнім головою Служби зовнішньої розвідки України.